Доброго дня, з вами Микола, агроном компанії Макош. Сьогодні 9 жовтня, ми знаходимося на полі у Хмельницькому районі. На даному полі соняшника ми закладали дослід у фазу 6-8 листків. Було внесення сульфату магнію семиводного Wanderleaf Blue та Wanderleaf Micro. У фазу зірочки було проведено внесення сульфату магнію Wanderleaf Red та Wanderleaf Monobor 11. Витрати на систему живлення склали 1303 гривні на гектар у період внесення. На даний час ця система коштує 1659 гривень на гектар. Поле має 16 гектарів, 6 гектарів контролю і решта 10 гектарів – це наш дослід. Тож переходимо на тік до ваги, де підсумуємо наші результати. Зараз ми знаходимося на ваговій, де і підтвердимо продуктивність нашого досліду. Згідно отриманих даних, результат становить контроль – 24,1 центнера на гектар, дослідна ділянка – 26,4 центнера на гектар. В підсумку маємо прибавку 2,3 центнера на гектар. Що за середніми закупівельними цінами на жовтень місяць 2022 року становить 3220 гривень на гектар. В підсумку можемо зазначити, що використання листового живлення є високоефективним методом підвищення польової врожайності, що і підтверджено нашим дослідом. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, слідкуйте за нашими соціальними мережами, щоб бути прогресивним аграрієм. До нових зустрічей!